Коли Петро прийшов додому, Галя вже з'їла борщ. А друзі, ось це наш паст. Perfect, якого ви, я впевнена, дуже сильно боялися. Отож, якщо у нас є дві дії в минулому. Наприклад, Петро прийшов додому, це було в минулому, він прийшов вчора. І Галя з'їла борщ, це також в минулому. Але одна дія була раніше, вона закінчилася до початку іншої. Що трапилося раніше? Петро прийшов додому чи Галя з'їла борщ? Звісно, що Галя з'їла борщ і не приготувала нічого іншого. Отож, та дія, яка трапилася в минулому ще раніше, ніж інша минула дія і закінчилась до її початку, це і буде наш past perfect. When Petro came home. Простий минулий час. Past perfect. Тема і. Приклад. When Petro came. Це простий минулий час. Друга форма від слова come. Come, came. Приходити, прийшов. When Petro came home. Галя had, бо це допоміжне слово, яке допомагає нам будувати past perfect. І третя форма past participle. Всі перфектні часи мають третю колоночку або ді. Слово неправильне, тому беремо третю колонку. Had eaten борщ. А борщ, він і в Африці. Борщ. Борщ. А мені здається, що борщ пишеться через літеру Т. Але де вона має бути? Ось тут. Сподіваюся, я написала правильно. When Petro came home, Галя had eaten борщ. Отож, коли дві дії, одна закінчилася до початку іншої.